Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 січня. Сьогодні у випуску. Сумська міська рада прийняла звернення до президента. Депутати рідного міста мітингували на Грушевського за відміну законів 16 січня. Дорожні нелегали. Ситуацію, що склалася у сфері перевезень, обговорили на нараді при губернаторі. Сумська міська рада прийняла звернення до президента. Сьогодні під час другого пленарного засідання сесії депутати дійшли згоди щодо остаточного варіанту тексту звернення до Віктора Януковича. Народні обранці вимагають від нього скасувати низку законів без будь-яких умов звільнення заарештованих учасників акцій протесту, а також покарати винних у кровопролитті під час мирних мітингів. Другий день роботи у сесійній залі мав усі шанси зірватися через замалу кількість обранців. Відсутніми були переважно члени фракції «Батьківщина». Обраний міський голова вже збирався перенести засідання на наступний тиждень, але опозиційні депутати почали заходити у зал. «Терпіти ненавижу людей, які опаздують. Просто би вбивав би. Просто би вбивав би». Після того, як з'явився кворум, Геннадій Мінаєв оголосив пленарне засідання відкритим і представив депутатам їх нового колегу, який був обраний на проміжних виборах до міськради у 27-му окрузі. Це проспект Лужпи, вулиці Дем'яна Коротченка, Заливна. «Пятаченка Сергія Васильовича вважати обраним депутатом на проміжних виборах 26 січня 2014 року по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 27. Першим питанням, яке розглянула міська рада, стало звернення до президента України. Над остаточним текстом депутати працювали до глибокої ночі. «Вельми шановний Віктор Федорович, Сумська міська рада вкрай обурена тим, що протягом останніх декількох місяців в Україні триває гостра політична криза, яка на сьогодні призвела до відкритого конфлікту між владою та громадянським суспільством». Депутати міської ради вимагають від президента підписати скасування законів 16 січня, покарати винних у кровопролитті під час мирних акцій, звільнити ув'язнених мітингувальників без будь-яких умов, а також доручити новому складу Кабміну підписати угоду про асоціацію з ЄС до 31 березня. Депутат від фракції «Партія регіонів» Ігор Перепека запропонував свої зміни до тексту, але його не підтримали. «Пропоную у пункті 3-му після слів «арешти учасників акцій протестів» додати такі слова: які кидали бутилки зажигательної суміші, які запалили приміщення, розпочили». Свої пропозиції щодо євроінтеграційних вимог висловив депутат Олександр Перчаков, але їх також не врахували. «Вивчити відкриття безпосередньо візового режиму для українців, для людей України, і визначити термін вступу України в Європейський Союз. Скільки це буде? Через 5 років, через 10? 39 голосів за і звернення до президента прийняте. Після цього депутати проголосували пакетом половину рішень, що були у порядку денному. Решту розглядали окремо, це переважно земельні питання. Єдине, що викликало жваву дискусію – проект рішення про скасування 172 дозволів на розміщення рекламних перетягів. «Я думаю, це неправильно, якщо ми предпринимателям дали дозволи там, до 14-го року, там, до 15-го, до 16-го, і зараз ми будемо… Тоді треба не тільки по рекламі йти, а й по зупинкам треба йти». «Всі ці спори вирішуються дуже просто – підняттям руки. А те, що ми будемо розповідати зараз, опори падають, водителям мішають, підприємці молодці і так далі, і тому подобне. Та я вам скажу, половина цих розтяжок незаконна, їх треба всі зняти давним-давно». Рішення приймають підприємцям, Геннадій Мінаєв обіцяє. Замість перетягів їм дозволять встановлювати лайтбокси, щоправда, поза історичною частиною міста. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Депутатська фракція «Рідне місто» Сумської міськради, зробивши на минулому тижні офіційну заяву щодо подій в Україні, як і обіцяло, у повному складі поїхала до столиці. 28 січня в рамках ініційованого сумчанами Всеукраїнського форуму представників місцевого самоврядування депутати мітингували на Грушевського за відміну законів 16 січня.
Позаду мене стадіон «Динамо» – це вулиця Грушевського. Саме це місце декілька днів тому було епіцентром бойових дій. Розруха і чад, сморід відпаленої резини, енергетика протистояння зашкалює. Рідне місто до столиці прибуває практично в повному складі. Головна мета – підтримати людей та публічно висловитися проти законів 16 січня, які, на думку обранців, суперечать Конституції суверенної України. Не можна приймати ніякі закони, грубо кажучи, в некоректний спосіб. Якщо відбуваються якісь сутички, то одна справа, але карати пленних і питати їх – це неможливо, тому повинен бути суд. До Верховної Ради не пустили, тому мітингували сумчани разом з колегами з інших областей на Майдані та вулиці Грушевського. Формат нашого форуму, бачите, він не може бути таким, як він би міг бути зовсім за інших, так би мовити, мирних умов. Тому зараз ми всі даємо знати, ми всі тут дуже багато депутатів з різних міст України приїхали сюди, щоб підтримати нашу ініціативу. І сказати, що вимоги скасування законів, які спричинили оцей громадянський конфлікт, які не погоджуються з тим, що як працює в Україні Беркут, це їхні вимоги. Делегацію сумчан на Майдані вітають, охоче спілкуються з депутатами. Я дуже радий, що депутати Сумської міської ради приїхали сюди. Саме важливо, що не побоялися, незважаючи на те, що постійно через телевізор нагнітають ситуацію, що буцімто на Грушевського йдуть там вже такі страшні бої. Тут, якщо походити по Майдану, ви знайдете дуже багато сільських, міських голів, депутатів. Чому? Тому що всі розуміють, що знищення демократії – це означає знищити місцеве самоврядування. І навпаки, якщо ми хочемо, щоб в країні був порядок, це означає зробити так, щоб міські ради мали достатньо фінансових і інших можливостей вирішувати проблеми людей. Сумчани ще раз тепер вже на власні очі пересвідчились. Люди в центрі столиці, хоч і по різні сторони барикад, не вороги. Всі прагнуть кращого життя. Хоч і по-різному уявляють, як цього досягти. Та вже під час мітингування сумчани отримують інформацію. Уряд подав у відставку, 9 з 12 законів від 16 січня скасовані. Тож, говорять, є надія, що незабаром Україна повернеться до мирного життя. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Понад 900 мільйонів гривень державної допомоги тим, хто її потребує, було виплачено минулого року на Сумщині. Що, крім цього, вдалося зробити соціальним працівникам у 2013-му, під час брифінгу розповіли обласні посадовці. Понад 20 тисяч нових робочих місць з'явилось в області минулого року. Все завдяки програмі зайнятості населення до 2017 року, прийнятій обласною радою. А головне, зазначають посадовці, вдалося зберегти ріст номінальної заробітної плати. З початку минулого року середньомісячна заробітна плата в області з 2483 гривень зросла до рівня 2680. Приріст склав 7,9%. Станом на 1 грудня і на 1 січня 2014 року рівень мінімальної заробітної плати складає 1218 гривень. Заборгованостей перед малозабезпеченими сім'ями держава не має, говорять в департаменті соцзахисту. Гроші за січень вже розподілили. Загалом за рік на незахищені категорії населення витратили 900 мільйонів гривень. У 2014-му допомога збільшиться. В нашій області передбачена для виплат, та будуть субвенції з державного бюджету, для виплати державних допомог 1,1 мільярд гривень. Ми будемо такі мати гроші. Якщо порівняти з 2013 роком, це буде на 24% більше, ніж у 2013 році. З 1 січня збільшено гарантований мінімум для призначення допомоги дітям у малозабезпечених сім'ях до 85% прожиткового мінімуму. Якщо у 2011 році було передбачено 50 гривень збільшення державної соціальної допомоги на діток від 3 до 13 років, а на діток від 13 до 18 – 100 гривень, то з 1 січня поточного року така виплата збільшується на 250 гривень для дітей віком від 3 до 13 років і для дітей віком від 13 до 18 на 500 гривень. У 2013-му вдалося придбати 7 квартир для афганців. Крім того, в області успішно функціонує розширена мережа територіальних центрів соціального обслуговування. Працюють виїзні мобільні соціальні офіси та інші осередки соціальної допомоги та інформації. А в 2014-му соціальні працівники планують реалізувати проєкт «Паспорт соціальних потреб ветерана», що має суттєво полегшити роботу служб.
Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, АТВ. Дорожні нелегали. Щодня під виглядом нерегулярних перевезень із Сум здійснюється більше півсотні поїздок. Найбільш популярні маршрути – Київ та Харків. Чим може закінчитися така подорож – невідомо, адже безпеки пасажирам ніхто не гарантує. Почасти маршрутки переобладнано із вантажних, а водії нерідко перевищують швидкість. Ситуація, що склалася у сфері перевезень, обговорили на нараді при губернаторі. Надійна техніка, кваліфіковані водії, якісне техобслуговування, дотримання швидкісного режиму. Те, з чого складається дорожня безпека, і що не завжди можуть гарантувати нелегальні перевізники. Проблемність таких перевезень полягає перш за все у незабезпеченості безпеки пасажирів. Я маю на увазі використання переобладнаних вантажних транспортних засобів, зберігання маршруток у непристосованих місцях, порушення режиму праці і відпочинку водіїв, значне перевищення швидкості руху на маршрутах. Тих, хто все ж ігнорує правила, карають штрафами. І не тільки. Ми заставили всіх нерегулярщиків поставити тахографи. Уже немає штрафних санкцій за відсутствие тахографа. Следующее, що ми зараз пытаемся предпринять, це робота з так називаємими інформаційно-диспетчерськими службами. От сумеємо ми з ними поставити в какое-то русло, це значительно буде удар, тоді буде конкуренція. Головне, кажуть у Міністерстві інфраструктури, аби робота перевізників була виключно у правовому полі. Ці перевізники, які працюють сьогодні, повинні працювати легально, сплачувати податки, водії повинні бути працевлаштовані. І якщо ми говоримо про регулярні перевезення, то регулярні перевезення повинні здійснюватися з автостанції з регулярністю не менше, як 95%. Тим, хто порушуватиме умови договору, загрожує його розірвання. Щодо безпеки пасажирів, від учасників наради пропозиції до Кабміну, аби на законодавчому рівні заборонити використання переобладнаного транспорту, як на регулярних, так і нерегулярних маршрутах. Сумські посадовці планують спільно з міністерством розробити план заходів щодо вирішення проблеми. Наступного разу питання перевезень буде заслухано на обласній колегії у лютому. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. До 2015 року дорожники Сумщини планують завершити роботи з освітлення в'їзду до обласного центру з боку Києва. Цей відрізок дороги – один із найважливіших, запевняють в службі автомобільних доріг регіону, адже є візитівкою Сумської області. Минулоріч дорожники витратили 700 тисяч на проєктні роботи та підключення підстанцій для освітлення в'їзду в Суми. Впродовж року мають освоїти до 2 мільйонів гривень, говорять, працюють за планом, аби у визначені строки завершити роботи. Роботи вже початі в цьому році. Ми освітили непосередньо круг, зараз йдуть питання вже підключення з обленерго. І на 2014 рік заплановано освітити ще 1,5 кілометра цієї дороги. Загальний обсяг робіт з освітлення на в'їзній ділянці дороги першої категорії – майже 6 кілометрів. Їх планують завершити до 2015 року. Це буде візитна карточка Сумщини. Я думаю, це всі водители оценят, вот, и будет приятно въезжать в Сумы уже по такому освещенному коридору. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. До надзвичайних ситуацій на Сумщині готові. Аби техногенні аварії чи природні катаклізми не застали мешканців області зненацька, тисячі працівників управління з питань надзвичайних ситуацій працюють спільно зі всіма органами влади. Нині головне завдання рятувальників – берегти людей від лютої зими. За вікном мінус 20, тож додалося роботи рятувальникам. Вони запевняють, область на 100% готова до погіршення погодних умов, усі служби на місці, штаби працюють. Перше – діє система. Друге – оперативні штаби від області до сільської ради, третє – соціальні патрулі і, саме головне, своєчасне формування і залучення у разі виникнення якоїсь біди максимального сил і засобів, кількості сил і засобів, що до негайного ліквідування цієї події. Система життєзабезпечення населення в повній готовності. Дорожні, рятувальні, пожежні служби працюють безперебійно. Техніка не підводить. Але окрім холоднечі, клопоту додають щоденні нещасні випадки, як то витоки газу та займання. Вже виникло 258 надзвичайних подій. З них 33 чоловіка загинуло і 119 потерпілі. 26 чоловік було врятовано.
Зараз усі сили спрямовані на розгортання пунктів обігріву. Їх створено практично у всіх державних та медичних закладах області. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій мають і 4 мобільних пункти обігріву, які будуть розгорнуті за першої необхідності. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Сергій Мілевський, АТВ. Подарунок від мільйонера, відомий громадський та політичний діяч, засновник першої торгової біржі в Росії, а нині відлюдник, що живе за своїми правилами, Герман Стерлігов під час візиту до Сум подарував бібліотеці Шевченка підручник з історії та розказав, чим живе сьогодні. Мільйонер, відомий своїми радикальними висловлюваннями та православними поглядами на життя, називає аборти узаконеним дітовбивством, закликає боротися з емігрантами, не віддавати дітей до школи та змінити прописку у мегаполісі на сільську глухомань. Найбільшим же злом у світі Герман Львович вважає науково-технічний прогрес. Нам потрібно зупинити научно-технічний прогрес, тому що ми скоро погибнемо. Ми вже гибнемо і вже жертви вичисляються сотні мільйонів, якщо не мільярдами людей, від раків, діабетів, всяких невидних болезней, типу СПІДів, які, собственно, болезнями не являються. Это уничтожение организма, химии. Или мы будем продолжать оставаться идиотами, которых будут травить, умерщвлять, лишать воды, пищи, озер, рек, рыбы, мяса и давать нам вместо этого всего заменители отравленные. Екологія чи смерть? Із такими гаслами Герман Стерлігов звертається до людей на мітингах. Свого часу балотувався на пост президента Російської Федерації та мав не один мільйон доларів. Але в одну мить вирішив кардинально змінити своє життя. Продав дім на Рубльовці та оселився у лісі, де живе і досі. Сьогодні родина Стерлігових із успіхом займається сільським господарством. Варять мило та печуть хліб. Продаж останнього поставили на потік, причому доволі успішно. Займаються цим діти у нас. І пікуть хліб, там, і докладують, і гроші вони ж отримують, і пікарню вони ж построїли. Це їх заробіток. В основному цим займається у нас середній син, которому зараз от исполнилось 13 років. Он зарабатывает в месяц примерно, ну вот плохой месяц 10 тысяч долларов. Это плохой месяц у него. Хороший месяц 20 тысяч долларов. Для детей это нормальные деньги. То есть им хватает на все. За коханим хоч на край світу. Це про неї. Вже давно не дивиться телевізор, не заглядає в інтернет, не носить джинсів та сережок. Альона Стерлігова підтримує чоловіка у всіх його починаннях, в тому числі релігійних. Та живе звичайним сільським життям, майже у спартанських умовах. Хоча, зізнається, із таким чоловіком, як Герман, це зовсім не складно. І мені було з ним легко, тому що всю тяжесть, як мужчина, все він нес на собі. Тобто він приймав рішення, він будував дома, міняв образ життя і завжди встраював мені нормальні умови для моєї життя. Я йому завжди говорила, я пойду куди угодно, тільки щоб там була гаряча вода. Він мені навіть в лісу зробив так, щоб у мене була гаряча вода і туалет в домі. Вот. Молодець, Олег, куплю тебе нову машину. Дружина мільйонера дає пораду жінкам, за кого треба виходити заміж. Ніколи не виходи по страсті, по любві. Сразу 100% ошибешся. По расчету. Не по расчету, но по хорошему расчету. Потому что у нас сейчас некоторые выходят по расчету, но это за миллионера, за деньги, это не тот расчет. Надо все-таки смотреть, что у мужчины в голове, а тогда, если в голове что нормально все, то и в кармане будет. Як повинна поводити себе дружина, як виховати дітей та безпечно їх народжувати? Про усе це розкаже книга Альони Стерлігової. Герман же презентує Сумам літописні своди. Ізложені реальні історії, безо всяких коментарів, сучасних і несучасних учених. От цього ми збавили читателів. І можна читати реальну історію, як воно все було, як одно із другого витікало, і як притекло, наконець, в наші дні. Ніяких білих п'ятен в історії не существує, все враньо, для того, щоб створювати ідеологічні міфи. Як вважає неправдою те, що наше феодальне минуле було темним, Герман Стерлігов переконаний, людям потрібно повертатися до селянських господарств. Посприяти цьому могла б державна програма розселення мегаполісів. Анна Світлична, Сергій Мілевський, АТВ. На цю годину в мене всі новини. Залишайтесь каналом АТВ. Свіжу інформацію завжди зможете знайти на сайті каналу. Потрібне www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди.